закарпатських лемків фестиваль культури у село Ворочево на Лемківську ватру приїхали сотні гостей, щоб познайомитися з піснями, традиціями та кухнею народності, котра століттями живе у Карпатах і чи не найбільше за інших зберегла свою ідентичність. Веселилася та смакувала і Світлана Ковбиця. Оселилися лемки у Карпатах ще у 9 столітті. Закарпатські лемки – автохтонні і найкраще зберегли свою культуру і традиції, бо не зазнали переселення і великої депортації 75 років тому, коли багатьох насильно виселили з рідних земель на території Польщі і розкидали по всьому світу. Не піддали себе асиміляції, тобто вони не видозмінювалися, вони тільки удосконалювалися. Ми дуже консервативні і ми зберегли свою субетнічну культуру. Справжнього лемка видно одразу. У чоловіка обов'язково має бути капелюх, у жінки – мережевна сукня, лайбик та катран, тобто безрукавка з фартухом. Усе вишиване переважно гладдю, кольори ніжні, орнаменти рослинні. На блузці обов'язково пуговички, такі гомбічки, як кажуть. Обов'язково вони можуть бути різнокольорові. Тут воно не відщіпається. Далі орнамент йде зигзагом, тут кружечком. Окремої уваги варта лемківська кухня. Це проста, але ситна і здорова їжа. Видумували життя, брали все життя. Усе на польові, все всягда до останнього колоска, швидко це робила їжа. Святкова страва – грудка. Це зварені на молоці яйця з цукром. А ще капусташка – це юшка з дині і сметани. На десерт – стружлі. Їх готують із дріжджового тіста із різними начинками. Найчастіше печуть їх із яблуками або маком. Та найпопулярнішою лемківською стравою є трені – галушки з салом та цибулею. Чиститься картопля, натреться на дрібній терці шиковно. Щоб довго не робити, щоб зекономити і час, і швидко. Бабу наші мало воду додавали і муки. Подивитися на вишивку та скуштувати лемківських смаколиків і їдуть на фестиваль гості та нащадки карпатських лемків. Східні лемки у Польщі і лемки Закарпаття різні. Тут багато молоді і дітей в одязі лемків. І вони пишаються цим. Страви якісні, видно, що продукти екологічні. Спосіб приготування традиційний. У нас, на жаль, це вже занепадає. Нам треба брати з вас приклад. Батьки мої лемки, а ми переїхали, в нас вивезли операція «Вісла» в 45-му році в Донбас. І там я народився в 47-му році, так що я лемок. Це дуже радує, що тут люди свої традиції бережуть. Закарпатські лемки прокидаються і засинають із молитвою, спілкуються говіркою. Запевняють, вона не зникне, бо передається від матері до дитини. Традиційна у лемків їхня ватра – символ єднання у рідних звичаях і культурі. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».